Вибрався на прогулку зі своїми друзями. Це бабу, це Купер, а це круті тут шале. Знизу камінь, зверху дерево. Клас, тут все село побудовано з таких будинків. Називається шале. Ось ще одне. Прикольне. Ну оце, до речі, можна орендувати на якийсь певний час. І от люди йдуть гуляти. Взяли снігові ці штуки. Будуть гуляти десь у лісі, і ми теж.